вабити свій театр оригінального жанру. Так радий, що я це роблю. В рідному селі, в Лужанах, дітки так залучилися. З такою любов'ю вони віднеслися до цього. Навіть вдосконалили ті фокуси, які я вчив. Я їм зразу сказав, я не вчитель, я ваш друг. І вони стали моїми друзями. І я хочу передати от оцей дух такий радості, миру всім нашим односельчанам, щоб вони хотіли жити завтра і ще до нас прийти і прославити це Лужани, мамаївці і всі, хто залучився до цього театру. Най Бог поможе нам всім прославити його ім'я от оцими словами біблійними. Радісне серце лікує. Зустрінемо керівника театру оригінального жанру Ігоря Михайловича Савчука. Пане Ігор, прошу на сцену. Софійка, у нас жарке літо, і хтось нам прислав з полюса конверт. Дивись. Олень, дивіться, дітки, олень. І в нього носик такий синій, він замер. Ой, що ж таке? Давайте, дітки, почупаємо наші носики отако, щоб він став там, такий червоний, як у Софійки. О, давайте, давайте, ну, давайте, дітки, отако. Ану? О, ми зігріли нашого гостя, полюса, і червоний носик. Колись в дитинстві я любив збирати марки. Отакий продавався альбомчик, бачите? Він був позначений, що це, щоб збирати, отакий, бачите, пусті сові дочки в них були. Бачите? І окремо продавалися марки, і треба було їх налічити. І зараз ми, дивіться, зробимо таким чудом. Я відкриваю спонтанну сторіночку. Ось, і дивіться, марочки, бачите? Ми скидаємо туди марочки. Швейцарський папорець. От
так я себе відчуваю, коли я влітаю часом в Швейцарії. Ну, тому я себе тут, я хочу тут бути. Але часом так себе відчуваю, бо друзі за мною скучають. От так себе відчуваю. Але коли мене запрошують, я відчуваю знову якось такий безцілений. Радісне серце! Радісне! За Австрії, за Румунії не пам'ятаю такого! А! О 14-й! Вже себе впізнив! Чую музику, йду подивлюся! А на яких мовах? Та їх носи по світу і... ото ласкаво просимо. Гезди, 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 гезди. Ось, добрий день, дідусь, попоть. А, що тут вони... як все яскраво. Нічого немає. От, я показую, що тут нічого немає, нічого рукава у мене немає. Ну, щоб ніхто не думав, що я зараз буду щось відбувати. Там на задньому ряду я хочу, щоб ти уявив. Щоб ти уявив, ти зараз будеш кидати сюди копійку, і я умовив її. Постараємося того біля мікрофону поставити. Ну, кидай. Тут до себе. Ідемо тут. Thank you.
музичне серце. Щоб воно було таке дійсно радісне, таке ваше життя, таке різнокольорове, отак як на наших лицях, ми такі цікаві, такі яскраві. Перше, це наш такий духовний цвіт нашої громади. Ну що, ми хочемо вам гучно сказати, що вас всіх вітає.
тобі, щасливе тобі, радісне серце, тобі і всім твоїм родичам, і нашому селу. Так, ні, ти вже писав, от дівчинки дамо, давай, дівчинка, крейну, дайте їй крейну. Хто запрошує? Давай, оці дівчинки червоні, так, чітко. Ти напиши і станьте так, щоби... Я не бачу, пам'ятайте, я дійсно не знаю, що там написано, тільки зал знає. Так чітко все написано? Так? Опускаємо. Любов! О, що ми бажаємо всім в цьому залі і нашим сусідам і громаді. Ми закінчимо цей фокус. Більшості наших лужанських
друзів, наших сусідів, які залучилися до моєї сцени, приклали також серце. Дякую, дітки, приходьте. Вчора, якраз на цей день, наші троє учасників мали день народження. І ми хочемо їх попривітати. І Лєвка хоче також слово сказати. Мені випало нагода привітати моїх колег та одолитих трьох дітей з днем народження. Я хочу побажати не того, що бажають дорослі. Багатства, любові, щастя. Звісно, це потрібно. Але ми, діти, не завжди розуміємо всю тисність. Тому я вам бажаю щасливого дитинства, багато іграшок та солодощів, щоб мама стати нас любила і балувала, а бабусі і дідусі цілували і обнімали. З днем народження вас! Запросити Наталю Миколаївну. Сказали слово, вашу думку. Доброго дня, шановні присутні, шановні учасники нашого сьогоднішнього свята. Адже вчора весь світ святкував День захисту дітей. І воно вперше було започатковано в Парижі у 49-му році. В Україні це свято святкується з 1998 року. Ви знаєте, є такий гарний вислів. Я не чародій, я тільки учуся. Я не чарівник, я вчуся. Хоч я не волшебник, а тільки вчусь. От так і ці дітки. Вони тільки розпочинали своє шоу на цій сцені і саме сьогодні. Все-таки, хто би як не говорив, а дороги всі ведуть додому до отчої хати. Тому щира подяка лужанцю за походження, за життя, за серцем, ну і тимчасово відсутньому іноземцю, який поки що блукає країнами, які знаходяться поза центром Європи, бо центр Європи в Україні. Ми щиро і щиро йому дякуємо. Де б ви не блукали, все одно ваше місце тут. І ви знаєте, я хотів би жити тут. Дійсно, я не хотів би нікуди їхати, хочу жити тут. О, дякую вам, Наталя Миколаївна, що ви зробили наголос на це. І я буду старатися робити все, щоб я жив у Лужанах. І працював над нашим театром. І ми його розвивали. І я надіюся, що ми будемо продовжувати. Так! Найвесь світ знає, що Лужена є таке дійсно радісне серце. О, моя душа лікує. Молодці! За своє життя. Вже ж маю 107 років, перший раз вижу таке. Оце молодці. Оце лужани перший раз показали талант. О, так. О, дякувати Богу за радісне серце. Так, це дійсно радісне. О, дітки, щоб ви всі такі росли щасливі в Лужанах. І мамаюцех, і лужєнські, і мамаюцькі були щасливі, і всі, хто біля нас, і з нами. Продовжуйте. О, хто то такий той продюсер? Як його звати? О, після вистави. Я хочу його запросити до себе барабулю сапати на моєму городі. Моїй мамі дякую за те, що мене виростила в Лужанах і привела любов. А які вона квіти саде? О, як з космосу подивитися, це, напевно, перше, що буде видно. Лужани – це її квіти, які вона саде. Рідна мамо. О, моє серце дійсно переповнилося радістю. Оце дали лужанчани. І мамаївські мають талант. О, дай Бог їм здоров'я. Продовжуйте. О, моє серце лікує. Дай Бог вам здоров'я. Мені 107 років. Можна. Beep!
ні, не пам'ятаю такого. 14.00, іду, подивлюся, що там вони зачіли. З Австрії, Лужана, за Румунії такого не було. Радісне серце, 14.00, все впізнив. Підходиш ближче, два кроки і кажеш. Де їх носи по світу, о, ласкаво, просимо, слухайте. Дякую тобі, правнучко. Я мав сказати, що би сказав. Дякую тобі, правнучко. Так, я маю декілька здивувань. Будеш ставки ці робити. Давай. І так, так. Знаєш, так? Іде? Я у лідера!